Дякую. Ось сьогодні увогуле такий видатний день. Погода суперська. До речі, дякуючи книжці Глеба, я вивчила ось розницю поміж погодою і надвор'ям. Так що сьогодні погода. І ми запрошуємо вас долучитися до співу, який, звичайно, виконується під час загукання весни. Він називається «Маслинка», і там наприкінці є ось таке загукання «У-у-у», коли треба піднімати руки угору і кричати «У-у-у», докричаться до богов на небе. Так что давайте покличем, как бы и завтра так само было все выдатно. Ой, Масленка, не шаслянка,